Ну що, народ, хотів вчора сказати, була в нас пряма трансляція. Всі хочуть вам зустрічі, є мене всі. На канал підписуються, ну давайте. Має бути 150 підписчиків, хто хоче вам зустріч підписується. Якщо не набереться 150 підписчиків, то фан-зустрічі 1 серпня ніякої не буде. Мені, в принципі, все рівно, чи буде та фан-зустріч, чи ні. Хто хоче реально фан-зустріч, от найкрутіший фанат, тому я щось подарую. Реально, фан-зустрічі. Хто підпишеться, ми переможця виберемо. І 1 серпня щось дядько Джон подарує. Якщо та фан-зустріч буде. Хто реально крутий фанат, просто підпишіться. Якщо ти хочеш реально, то фан-зустріч. Має набратися 150 підписчиків до 1 серпня. Маєте ще 2 місяці, підписуйтеся. Наші менеджери і продюсери будуть слідкувати за підписками на YouTube. Хто реально хоче фан-зустріч, просто підпишися. Якщо не буде 150 підписчиків, то ніякої фан-зустрічі того року не буде. Так що, хто хоче, додивляйся сторіс і скоренько підписуйся на канал Джона Студії.